Чернігівські поліцейські спіймали кримінальне тріо, яке обікрало у місті з десяток квартир. Загальний улов злочинців майже півмільйона гривень. Крадіями виявилось подружжя з Харкова. На місці їм допомагав чернігівський спільник. Усі злодії наркозалежні з кримінальним минулим. Правоохоронці спіймали трійцю на гарячому під час їхньої чергової вилазки до квартири у багатоповерхівці. Інформація протягом останнього часу почала надходити до Чернігівського відділу поліції. Громадяни повідомляли, що Скоюються крадіжки, крадіжки були однотипні і всі були скоєні шляхом підбору ключів. При особистому огляді у них оперативники вилучили гроші, золото, інші речі, і також знаряддя злочину це відмички. Поліція провела ряд санкціонованих обшуків за місцем тимчасового мешкання злодіїв, гастролерів. Тут була виявлена чималу кількість викрадених речей. Ну і також поліція зараз з'ясовує де знаходяться інші речі, які вони викрали шляхом крадіжок з квартир громадян. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за крадіжки з проникненням в оселі злочинцям загрожує до шести років ув'язнення. Наразі поліція перевіряє їхню причетність до скоєння аналогічних правопорушень у інших населених пунктах.